У Дніпрі зводять перехід між корпусами обласної дитячої лікарні. Він з'єднає хірургію із інфекційним та гематологічним відділеннями. Тепер пацієнтам не потрібно буде виходити на вулицю, щоб дістатися сусідньої будівлі. Перехід триповерховий із двома ліфтами. Нині завершують ремонт всередині та облаштовують фасад. По каким-то причинам, когда строили эти корпуса, между первым и третьим забыли построить переход. В результате маленькие пациенты и их родители вынуждены были между корпусами зимой передвигаться по улице. Сейчас мы заканчиваем строительство современного перехода между этими двумя корпусами. Наши пациенты будут достаточно быстрее передвигаться и получать специализированную помощь. Сейчас мы делаем большой крюк, обходим